Вітаю! Ви дивитесь «Світогляд». З вами Анна Єніна. Сьогоднішня програма присвячена денацифікації та декомунізації деяких європейських країн. Україну нерідко порівнюють із країнами Балтії та Центрально-Східної Європи, і це змушує задуматись про згаяний час. Однією з причин швидких змін в Польщі, Чехії та країнах Балтії стало відновлення історичної пам'яті народів та подолання завданих тоталітаризмом суспільних травм. Ну, власне, декомунізація, вона не повинна розумітися нами дуже вузько, як лише ліквідація пам'ятників чи перейменування вулиць. Коли ми говоримо про процеси декомунізації, то ми беремо глибше. Насамперед, мова повинна йти про процеси зміни свідомості людської. От це первинне. Коли ми говоримо про процеси декомунізації, то ці процеси почалися у Західній Європі із кінця 80-х років. І, власне, ці процеси, хочемо то чи не хочемо, але вони носили стихійний характер. Ще раз наголошую, головна мета цих процесів – зрозуміти, що людям зрозуміти, і підтвердити це, і на рівень цінностей піднести все це. Убивати людину не можна. Скільки вбивали нацисти і комуністи, ну, ясно, що це страхіття. Ось у цих країнах заборонена комуністична символіка. Проте Європа довго до цього йшла. Комунізм і нацизм були європейською спільнотою визнані злочином. І насамперед, практики, наголошую, не теорія, особливо це стосується комуністичної теорії, ідеології, а саме практики комуністичні, вони були визнані злочином, і якщо брати справді 20-те століття, то це найбільші злочини проти людства. І, власне, коли ми говоримо про перше таке застосування деяких дій, скажімо так, європейською спільнотою, то вони були застосовані по відношенню насамперед проти нацизму. Мова йде про денацифікацію Німеччини, яка почалася із 45-го року, із заборони, власне, нацистської партії, із дуже, ну, власне, і дуже таких жорстких процедур, які стали успішними лише в умовах окупації Німеччини союзниками, які перемогли в Другій світовій війні. В результаті Німеччину розділили на декілька частин. Східна дісталася Радянському Союзові. Та виявилося, що формування покоління із новою свідомістю – задача непроста. Велика увага приділялася вихованню молодого покоління. Чітко було так, скажімо так, відсічено дідів від внуків. Діди були оголошені у шкільних програмах, у цих процесах педагогічних, вони були оголошені злочинцями, і молоде покоління не повинно було їм вірити. Ті програми, які були прийняті у німецьких школах, які впроваджувалися, ясно, що це були програми на однозначне засудження нацистської практики і партії. От вони, оці програми справді спрацювали. Щоб там діти не думали, які брали участь там у військах, фермах, то чи СС, у війні, які часто вірили Гітлеру, це була їхня правда, яка повинна піти була в могилу із їхньою смертю. Молодь повинна думати вже по-іншому, принципово. Берлінський мур – це 155 кілометрів колючого дроту, зведений за наказом Державного керівництва СРСР від 13 серпня 1961 року. Відомий і під пропагандистською назвою «Захисна стіна проти фашизму». За одну ніч Берлінський мур на десятиріччя розділив німців. У такий спосіб лідери НДР відповіли на небажання своїх громадян жити при соціалізмі. Та це лише підсилювало цікавість, що ж там за муром. Проте варта пильнувала та карала допитливих. У 1990 році Берлінський мур зруйнували. Це була знакова подія у всьому світі. Рік потому припиняє існування НДР. Це стало кінцем існування соціалістичної єдиної партії Німеччини. Наша ситуація була особливою. На двох третинах нашої країни не було комунізму. У старих землях була демократія за західним зразком. Тому після об'єднання нам було набагато простіше займатися подоланням нашого комуністичного минулого, ніж іншим країнам. Сьогодні у Німеччині із тоталітарними символами все дуже суворо. Навіть піднята вгору права рука може бути оцінена як нацистське вітання
І людина, що її підняла, може отримати 3 роки за ґратами. Кара стосується і символіки Компартії. А щодо його історичного значення, про це можна довго сперечатися. Але у нас, у Німеччині, Леніна, м'яко кажучи, не дуже шанують. У Совєтському Союзі почалася перестройка, да? Це перше. І оця саме перестройка, вона вилилася у те, що влада московського центру, скажімо так, над світовою соціалістичною системою послабла. Мова йде насамперед про оті країни Східної Європи, Польща, Чехословаччина, Угорщина, Румунія, да? Йославія, Болгарія, ну, Албанія теж була соціалістична країна. Вони і були тими країнами, де з кінця 80-х років починається під оцим послабленням впливу, да? Теж називається бархатні революції, да? Які врешті-решт привели до того, що була зруйнована Берлінська стіна, побудована на початку 60-х років, і, власне, привела до того, що совєтська зона окупації Німеччини, яка називалася НДР, Німецька Демократична Республіка, вона перестала існувати, злилася із ФРН, Федеративною Республікою Німеччини, у єдину Німеччину. Проте результати минулого видно й досі, навіть із космосу. Це фото американського астронавта Кріса Хетфілда. Східна та Західна Німеччина. Люди не сприймали ті комуністичні режими, які були насаджені Сталіним після Другої світової війни і створена світова соціалістична система, вони не сприймали як свої. Ні угорці, які повстали в 56-му році, і це було придушено угорське повстання, і чехи, які повстали в 68-му році, празька весна і у серпні, це теж було придушено, хоча чехи, власне, багато не хотіли, чехословаки, верніше, вони хотіли взагалі демократичного соціалізму, і соціалізму з новим обличчям, вони ж не йшли проти ідеї соціалізму як такої, розумієте? Але все це був навіть якийсь натяк на інший соціалізм, який той, який продукувався в Совєтському Союзі, це вже було не можна, це вже заборонено. Кілька разів поляки повставали, власне, і страйки масові були, багато чого було. Тобто, до чого веду? До того, що оця практика комуністична, яка проваджувалася через місцеві комуністичні партії у масову свідомість, у масові якісь дії, масову практику, вона людиною рядовою Східної Європи не була прийнята. Невід'ємним етапом декомунізації є пошук правди, розсекречення, оприлюднення, класифікація та оцифрування архівів комуністичної партії та спецслужб. В Україні цим займається всеукраїнська правозахисна організація «Меморіал» імені Василя Стуса та державна організація «Український інститут національної пам'яті». Одноіменний орган існує у Словаччині. Також схожі державні інститути в інших країнах. По розслідуванню комуністичних злочинів у Румунії, Інститут історії Угорської революції, Національної пам'яті Республіки Польща. Білоруський недержавний орган – організація «Меморіал» в стадії реєстрації. У Росії Міжнародне товариство «Меморіал» діє. Це була декомунізація знизу, розумієте, ще знову, що масове несприйняття всього цього. І коли там стіну розбирали, ту саму берлінську, да, от розбивали, народ просто йшов розбивався. Ж не говорила там вказівка якоїсь місцевої влади, підіть розбити ту стіну, розумієте? Тут справді все було знизу. Всі ці бархатні революції справді мали успіх, тому що мали глобальну підтримку людей. Не те, що підтримку, це було вираження їхньої волі. Коли у нас заговорили про ці процеси декомунізації, теж в Україні почали, власне, їх якось там впроваджувати у реальність, то все це йшло від так званих політичних активістів, яке потім приходило на рівень Верховної Ради і так далі. Ото масового неприйняття, яке було у Східній Європі, да, от цього у нас не було. Щодо правосуддя для злочинців комуністичного режиму на передовій Польща. У Румунії керівників комуністичної партії стратили за вироком військового трибуналу. У Словаччині залишаються невиробленими процесуальні механізми. В Угорщині, Україні, Білорусі, Росії та Молдові ніхто не покараний. Відбувається зміна еліт. Комуністи, ті, хто співпрацює, як вони там по місцевому називалися, вони часто не комуністи називалися, там робітнича партія, припустимо, да? Працівники спецслужб, все те, що творило місцеву еліту, вони були заборонені і відсторонені від влади. Закони щодо перевірки посадовців, люстрації, прийняті у всіх східноєвропейських країнах. У Польщі закон про люстрацію діє з 1997 року. Чиновники мають заповнити декларації, в яких вказати, чи вони працювали на спецслужби у минулому. За неправдиву інформацію особа звільняється з посади.
В Угорщині це закон Зетіні Такича датується 1992 роком. Рішенням Конституційного суду відкрито люстраційні списки для суспільства. Люстрації підлягають члени парламенту, Кабінету міністрів, декани та ректори університетів, судді, редактори головних газет, члени команди закону і порядку, члени нацистської партії «Схрещених стріл». Весь список агентів комуністичних спецслужб стане публічним у 2030 році. В Україні закон про очищення влади діє з 2014 року. У ньому йдеться про заборону працювати на державній службі протягом 10 років для керівників Компартії та Комсомолу, співробітників радянських спецслужб та високопосадовців режиму Януковича. За законом про люстрацію Румунії, службовці в юридичній системі мають підписати декларації про неколаборацію із румунськими комуністичними спецслужбами. У Словаччині, Білорусі, Молдові та Росії люстрація не проводилася. Найповніше, мабуть, декомунізація по зміні рід от, була в Чехії. От, та, Чехія знову у 91-му році перестала існувати як держава, розбилася навіть від держави Словаччину окремо і Чехію окремо, хоча це була Словаччина до цього. От якраз оця зміна рід, вона привела до того, що справді, з одного боку, свідомість у населення, так сказати, некомуністична, відновлюється і якось там, ну, з іншого боку, при владі зовсім інші люди, і все це приводить до того, що комуністичні партії, їхня влада, вона, ясно, що сходить майже на ні. Це не означає, от саме цікаво, що ці комуністичні партії були заборонені. У Чехословаччині, ну, або там, припустимо, в Угорщині, теж називалася комуністична партія, вона є, вона просто змінила свою там назву, припустимо, в Угорщині, на робітнича партія, да, і вона існує десь часу, і набирала свої голоси в парламенті, так далі. І у тій самій Чехії, припустимо, ну, теж називалася комуністичною партією, ну, має десь, ну, відсотків 15 голосів на виборах, вони беруть. Якщо узагальнювати процеси декомунізації в інших країнах, матимемо наступне. Комуністична ідеологія та символіка у Румунії. Оголошена поза законом 29 грудня 1989 року декретом Фронту національного порятунку. У Польщі з 1998 року діє закон про Інститут національної пам'яті, в якому йдеться про покарання за публічне заперечення або виправдання злочинів комуністів. У Росії Компартії заборонили у 1991 році, проте за два роки вона відродилася, нині представлена у Думі. У Білорусі заборона Компартії діяла з 1991 року по 1996. У парламенті не представлена. У нашій країні з 2014 року діє закон про засудження комуністичного та нацистського тоталітарних режимів в Україні та заборону їхньої символіки. У Молдові Компартія представлена в парламенті. У Словаччині не представлена. В Угорщині з 2012 року діє закон про заборону використання назв, пов'язаних з авторитарними режимами ХХ століття. Компартія змінила назву. У парламенті не представлена. Чи ми зараз йдемо своїм шляхом, чи ми переймаємо досвід якоїсь з європейських країн у декомунізації? Ну, ясно, пробуємо, власне, брати щось із Західної Європи, але, як завжди, воно вийде по-нашому. Це ясно, що ми скопіювати і зреалізувати цю копію на всі 100 там в Україні не можемо. Обов'язково є наш акцент. Це рішення владних органів, Верховна Рада приймає, розумієте? Там, де мінішим, там, де декомунізація могла бути стихійною, так вона і так пройшла. Мова йде про Західну Україну. Початку, де, якщо там просто знесли пам'ятник Леніна, де вони були, там, чи якимось там комуністичним лідерам, да, і так знесли. Комуністичний тоталітаризм засуджений в резолюціях Парламентської асамблеї Ради Європи про злочини комунізму та потребу їх засудження від 2006 року, Воз'єднання розділеної Європи 2009 року, резолюції Європарламенту про європейську свідомість і тоталітаризм 2009 року, Празькій декларації про європейську свідомість та комунізм 2008 року. 2 квітня 2009 року більшістю голосів Європарламентом затвердив Європейський день пам'яті жертв сталінізму і нацизму. Наша програма добігла кінця. З вами була Анна Єніна. Залишайтеся з нами та розширюйте свій світогляд.